На Росії продовжують фіксувати випадки підпалів військоматів. Зокрема, минулої ночі в Російській Федерації сталося два такі інциденти. Про це повідомляють російські телеграм-канали. У місті Свободнам Амурської області невідомий кинув пляшку із запальною сумішю до будівлі місцевого військового комісаріату. У публікації стверджується, що установа постраждала лише трохи, оскільки вогонь не встиг поширитися на велику площу. Ще один випадок було зафіксовано у Хабаровську. Там близько шостої ранку невідомі особи кинули коктейль Молотова у вікно військома. Ату в результаті спалахнули два кабінети. У зв'язку з інцидентом правоохоронцям дали завдання перевіряти порядок у районних військоматів Хабаровська кожні дві години. Усього після оголошення мобілізації пожежі виникли щонайменше на шести військоматах по всій Росії.